Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію і ставити свої запитання до наших гостей. Захворювання судин головного мозку – тема сьогоднішньої зустрічі в студії програми «Формула здоров'я». А до нас на розмову ми запросили лікаря-невролога медичного центру «Віасан» Рикову Надію Іванівну та лікаря-хірурга, кандидата медичних наук, головного лікаря медичного центру «Віасан» Левицького Андрія Володимировича. Тож, перше знайомство – візитка. Левицький Андрій Володимирович в 1993 році закінчив середню школу, вступив до Тернопільського державного медичного інституту. За період навчання у вузі виконав не одну студентську наукову роботу, що стало початком майбутньої дисертаційної роботи. 99-й рік закінчив Тернопільську державну медичну академію. До 2001 року працював лікарем-інтерном відділення судинної хірургії Тернопільської обласної комунальної клінічної лікарні. 2001 рік – старший лаборант кафедри шпитальної хірургії Тернопільської державної медичної академії. За цей період запатентував два наукових винаходи. 2001 рік – вступ до клінічної ординатури, написання кандидатської дисертації, три наукові винаходи. 2003 рік – закінчив клінічну ординатуру, захистив кандидатську дисертацію. Дисертація присвячена ультразвуковій діагностиці та методам хірургічного лікування порушень артеріального кровопостачання нижніх кінцівок на ґрунті атеросклеротичного ураження магістральних артерій. 2006 рік – курси спеціалізації за фахом ультразвукова діагностика на базі Рівненського обласного діагностичного центру. З 2006 до 2009 року працював в Центрі експертних ультразвукових досліджень біомедика на базі міської лікарні номер 3, де започаткував і розвинув високий рівень ультразвукової діагностики судин і суглобів. З 2010 до 2012 року працював в медичному центрі «Медівіт» лікарем ультразвукової діагностики та хірургом-флебологом, спеціаліст із захворювання вен. За цей період, окрім ультразвукової діагностики та консервативного лікування пацієнтів із патологією судин, займався косметичними операціями та склеротерапією при різних формах варикозної хвороби. З 1 серпня 2012 року обіймає посаду головного лікаря та лікаря ультразвукової діагностики новоствореного медичного центру «Віасан». Загальний стаж роботи – 10 років. Рикова Надія Іванівна. З 1965 до 71 року навчалась на лікувальному факультеті Тернопільського державного медичного інституту. З 1971 до 73 року працювала в Житомирській обласній психоневрологічній лікарні. З 1974 до 2008 року працювала в стаціонарах та поліклініках лікарень номер 1 та номер 3 міста Тернопіль. Під час клінічно-практичної роботи отримала вищу категорію за фахом неврологія, подальшому неодноразово підтверджуючи її. В період з 1986 до 1988 років навчалась в клінічній ординатурі кафедри неврології Тернопільської державної медичної академії імені Івана Горбачевського на базі Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Неодноразово навчалась на курсах в Київському та Московському інститутах удосконалення кваліфікації лікарів, підвищуючи свій професійний рівень. Сьогодні працює лікарем-неврологом медичного центру «Віасан». Доброго вечора, панове лікарі. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, захворювання судин головного мозку – тема сьогоднішньої зустрічі. Власне, що відносять до судинних захворювань головного мозку? Будь ласка, хто розпочне? Певно, що я насамперед наголошу, що сьогоднішня тема є прямим продовженням попередньої нашої теми, коли висвітлювалася така грізна і серйозна патологія, яка називалася атеросклероз, і яка є сугубо судинним захворюванням, вражаючи судини і серця, і мозку, і нижніх кінцівок, і нирок. Сьогодні ми розвиваємо тему
різнопланової судинної патології, але виключно тільки головного мозку. І я думаю, що багато і пацієнтів, і сподіваюся, якщо нас дивляться спеціалісти-лікарі, багато почують новенького і цікавого для себе. Використаю це у власному житті, у власній лікувальній практиці. Це щодо лікарів, а щодо пацієнтів, як себе захистити від серцево-судинних негараздів. Будь ласка, Надія. Ну, до судинної патології належить також і вегетосудинна дистонія, тобто атеросклероз, то наче хвороба більш таки людей похилого віку. А вегетосудинна дистонія, яка супроводжується і підвищенням тиску, і пониженням тиску, вона захоплює в наш час навіть дітей 12-14 років. Ну, ці незалежні тестування, слаба фізична підготовка, все це сприяє порушенню мозкового тонусу. І навіть підлітки досить часто звертаються з вегетосудинної дистонії, з мігренями. Судинну патологію, судинні такі прояви можуть давати вроджені дефекти судинної стінки. Сам дуже популярна, з віком дуже популярна, у людей розвивається хронічна недостатність мозкового кровообігу. Хронічна недостатність, вона обумовлена може бути і цим же атеросклерозом, який розглядався минулий раз, і шийним остеохондрозом, також дуже популярний, враховуючи обмежену фізичну активність населення. Проявляється ця спочатку. Людина відчуває підвищену стомлюваність, зниження концентрації уваги, тяжкість в голові. І все це пояснюється просто сама для себе. Людина пояснює перевтомою, психоемоційними навантаженнями. А в цей час непомітно підкрадається хвороба, власне, судин, яку обов'язково треба вчасно діагностувати і вчасно займатися, попереджати її прогресування. Зрозуміло. Будь ласка, Андрій Володимирович. Тут наче можна взагалі виділити декілька таких, хотів сказати, дві-три, будемо так говорити, декілька основних груп. Це, по-перше, артеріальна патологія. Вже було неодноразово сказано слово атеросклероз. Крім цього, є на сьогоднішній день виділяється так звана цереброваскулярна хвороба на групі патологічної звивистості артерій, тобто дегенеративні зміни в стінках судин, що ведуть до їхніх вигинів і, відповідно, порушень кровопостачання. Величезна група захворювань судин відноситься до венозних дисгемній або, скажімо, до порушень відтоку крові від головного мозку. Звичайно, наслідкові вторинні розлади мікроциркуляції, оці дистонії, як говорила Надія Іванівна, які відбуваються при гіпертонічній хворобі, при цукровому діабеті, при обмінних захворюваннях, конкретно ендокринологічних. І велика, дуже частка – це шийний остеохондроз. Він може мати любі прояви і венозні, і артеріальні, і змішані. Маленькі, скажімо, вже хірургічна патологія – це мальформації, це клубочки вен і артерій, аневризми судин головного мозку. Це така сугубо судинно-хірургічна чи нейросудинно-хірургічна тема. Яка соціальна роль захворювань магістральних судин мозку? Надзвичайно велика, тому що магістральні – це процес дуже такий серйозний, грозний. Дуже часто закінчується інсультами. А інсульти призводять до, допустим, із людей, які отримали інсульт, то в перший місяць 30-50% людей гине. 30-50%. Із тих, що лишилося 50%, половина людей отримують інвалідизацію, потребують стороннього догляду. Причому четверта частина цих людей, у них розвивається деменція, слабоумія. І на протязі першого року, 50% з тих виживших людей отримують повторні інсульти, які або усугубляють стан, або призводять до смерті пацієнта. Це можна порівняти з патологією серцевих судин. При інфаркті, наприклад, там, значить, із виживших 80% людей приступають до роботи, 80%, а 20% – інвалідизація відбувається.
А при інсультах строго навпаки. 80% інвалідів ми маємо. Це ну, навантаження і на соціальну сферу, і на родини. От. І, а 20% всього можуть відновитися. І то, значить, нема гарантії, що на протязі, кажу, першого року їх не настигне повторний інсульт. Так. Я просто хочу сказати, та візьміть просто звичайну ситуацію, кожен на роботі може собі подумати і знайти любого співробітника, любого сусіда, знайомого, ну будь-кого, який постійно скаржиться на головний біль. Наявність хронічного головного болю – це вже соціальна проблема, оскільки така людина не може нормально, ну, скажімо, і провадити життєдіяльність, і виконувати свою роботу. Сьогоднішні метеоумови, які ми бачимо на такій затяжній, відтерміновані весні, так, нестабільність, це, здається, третій тип метеофакторів, постійно змінний іде артеріальний тиск, постійні перепади температур, опади. Я думаю, що якщо я скажу, що половина людей постійно страждає головним болем, це я так ще дуже м'яко відіб'ю цю цифру, я думаю, що значно більше. Крім цього, до речі, от такі метеочутливі люди, метеозалежні, це однозначно як мінімум порушення відтоку, тобто механізм відтоку однозначно порушений. Це йдуть і перепади температури тіла, і отакі незрозумілі якісь реакції, незрозумілі головні болі. Це все впливає на працездатність. Тому тут ніби соціальна значущість просто колосально велика. Крім того, винозні застої, це біля третини пацієнтів закінчують таке однозначно інсультом. Uh-huh. Тобто, знову ж таки, а це в основному багато з нас, знову ж таки, оглянувшись, подумавши, хто що в мене на роботі і біля мене, це третина однозначно оточення. От, молодого, працездатного. Тепер я би хотіла, щоб ми поговорили про причини, або внаслідок чого розвивається атеросклеротичне ураження судин. Ну, атеросклеротичне ураження судин може бути і спадково обумовлене. Це найперше, якщо, так? То найперше. В роду, якщо в роду от хтось страждає там тисками, ну, якоюсь судинною патологією, то воно, по суті, в 100% повторюється в послідуючих поколіннях. На другому місці – гіпертонічна хвороба. Ну, а гіпертонічна хвороба – це, знаєте, хвороба віку, яка теж психоемоційними навантаженнями, обмін речовин страждає, наше харчування, неправильний спосіб життя, обмежена фізична активність – все це призводить до атеросклерозу. Так, значить, ну, які ще там причини? Значить, можуть бути зміни ну, обмінного, метаболічного характеру. Підвищується в'язкість крові, підвищується цукор крові, тому дуже от завжди тобто лікарі... склад крові має склад значення, крові, так? Да, жирові компоненти крові. Ну, пацієнтам от рекомендують там раз на рік перевіряти, вони скептично до того відносяться. Аналіз крові здавати – то не дуже приємна процедура. Але наскільки би вона ну, як попередила, наскільки б вона принесла більше користі, щоб потім не мати уже з якимись великими мозковими катастрофами справи. От. Ну, шкідливі звички також впливають, інтоксикації хронічні, це хронічні хвороби, інфекційні хронічні хвороби. Крім того, ну, ожиріння, куріння, обмеження активності, хронічні психоемоційні стреси. Ви маєте все на увазі це... стреси, так? Так, так, угу. Так. Ну, хронічні емоційні навантаження. Угу, угу. От. Все це призводить до порушення тонусу судин, до того, що там якісь шкідливі, непотрібні утворення на стінках нашаровуються, стінки втрачають еластичність, зменшується діаметр стінки, і от маємо цей діагноз – атеросклероз. Будь ласка, Андрій Володимирович. Давайте, у нас є ілюстративний матеріал. Є в нас відео, наразі, будь ласка, покажіть нам. Давайте покажемо. Це приклади розвитку атеросклеротичної бляшечки. Як бачимо, 20 років в людей відбуваються перші зміни, і по ходу життя вони наростають, формується бляшка, яка росте в просвіт, звужуючи прохідний просвіт судини. І у виході основні ускладнення наступають, якщо вже є сформована бляшка до 50-річного віку, тобто наступають в старшому віці, які... Ускладнення – це порушення структури бляшки, вразкування з утворенням тромботичних нашарувань. І от оцей самий крайній правий варіант,
які ви всі бачите на своїх телевізорах, це найнебезпечніший в плані виникнення ішемічних інсультів. Uh-huh. Ну, клінічна практика показує дуже гарно, що навіть бляшки, які були характерні для 40-річних, вони можуть зустрічатися і в 30 років. Тобто це помолодшили ці хвороби? Ну, вони, да, так, саме, власне, що вони помолодшили. Хоча є випадки, коли приходять 60-річні люди, і ми бачимо такі от бляшки 20, тобто тільки-тільки формування. Будь ласка, в нас ще є ілюстративний матеріал, де дуже добре видно. Саме етап формування бляшечки у стінці судини, за рахунок чого це все відбувається. Маємо кровоплин, маємо ділянку розгалуження, де найчастіше трапляються такі проблеми. От наростає бляшка, звужуючи таким чином просвіт. Просвіт повністю його перекриває, за ділянкою ураження відсутній кровоплин, недостатнє харчування і, відповідно, йде відмирання тканин. Маємо холестерин. Холестерин нам необхідний для росту, для розвитку, для виконання ендокринних функцій, статевих в кінці кінців. Тобто це нормальна речовина, вона нормальна до тих пір, поки знаходиться в межах нормальних біохімічних, фізіологічних параметрів. Ну от фактори гіподинемія, тиск, ожиріння, куріння приводять до таких розладів в стінці судин. Вона порушує цілісність, і холестерин, і не тільки холестерин, проникає під стіночку. І там його вже дружньо чекають клітини. Клітини захисні, які не знають, що холестерин повинен бути там, куди він попав. І от вони йому допомагають з доброго стати, так би умовно, злим, тобто патологічним, тобто утвором, який формує патологію. Звичайно, його намагаються прибрати захисні клітини, вони його прибирають, але якщо цього холестерину багато і він туди поступає постійно, ці клітини не можуть справлятися зі своєю функцією, і тому йде накопичення холестерину під внутрішньою стіночкою судин з перекриванням просвіту і порушень окремих ділянок кровопостачання. В лікуванні самим основним фактором, зараз ми побачимо, це є захистити холестерин від несприятливих факторів і не збільшувати це от накопичення, тому що ось воно може прорватися, і це формуються тромботичні утворення, які є, по суті, основними чинниками і інфаркту, в даному випадку, в даному інсульту мозку. Тому, власне кажучи, своєчасна діагностика рівня холестерину, лікування, відповідно призначені препарати, приводять холестерин от таку форму, в таку захисну він поміщається в оболоночку і виконує далі ті функції, які йому призначила природа. Оце надзвичайно показове відео, я хочу вам сказати, так. Правда, Надіюсь? На зв'язку телеглядач, з вашого дозволу. Доброго вечора! Да. Будь ласка, добре, ваше запитання. Доброго вечора! Добрий вечір. Будьте ласка, скажіть мені, що мені таке може бути? Що мене голова сильно болить, і дуже шкіра мене на голові болить, що я навіть не можу ще зачесати. І дуже крутить голова мені. Будь ласка, це я можу відповісти. Тут найбільше, ну, по-перше, це... Ну, хто від позвонювач, да? Дозвонювач. Телеглядач, не сказав телеглядачка. Uh-huh. Да. Не сказала, якого віку. Але тут в першу чергу можна думати про зміни в шийному відділі хребта. Тому що там проходять корінчики нервові, які дають неприємні відчуття. От що вона каже, не доторкатися важко, до голови важко. Це корінцеві такі прояви. І в шийних хребцях поперекових відростках є отвори, по яких проходять магістральні судини мозку, які несуть, ну, харчування мозку. І оці от головокружіння, особливо при зміні положення голови, раптових поворотах голови чи зміни положення тіла, ці головокружіння провокуються, то вони обумовлені зміною положення хребців шийних. І тут, ну, необхідно дообстежити. Дообстеження, ну, надзвичайно необхідне. Тому що, крім того, що судини можуть страждати за рахунок звуження отворів цих, там ще треба нам знати якість крові. Не досить, що судинка вузька, а якщо ще кров не
якості, низької якості, неправильної якості, то там лікування у нас буде направлене і на корінцевий той синдром зняти біль, і на то, щоб судинки, циркуляцію покращити, і узнати, значить, склад крові. То обов'язково треба цій жінці поки гром не прогримів. Андрій Володимирович, маєте щось додати? Ну, тут, та, в принципі, абсолютно однозначна відповідь. Дегенеративні зміни хребта з корінцевими симптомами, плюс з ознаками порушення кровотоку по хребтових артеріях і розладу вертебробазилярного басейну. Вам потрібно звернутися до лікаря. Та, треба нам зробити обстеження. Нам телефонують. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Мені зараз, в мене таке запитання. Мені зараз 62 роки. В 50 років був мікроінсульт. І на даний час, і так воно було після цього зразу, ліва сторона голови шумить постійно, і глухота. Чи можна чимось зарадити, щоб хоча б шум зняти? А то воно так, голова шумить постійно. Зрозуміло. Дякую. Ну, ознака, скажу, це все-таки судини, напевно, що процес, інсульт, після інсультна йде затяжна симптоматика, і тут в першу чергу треба робити обстеження, починати стартувати з судин шиї головного мозку, з звичайного ультразвукової діагностики, і вже на тому, що ми там знайдемо, подальше розвивати діагностичну програму, ставити діагноз, і треба знайти причину того мікроінсульта, тому що далі ці всі шуми, і вся симптоматика, це як наслідкове явище. Наслідкове, але обов'язково, навіть якщо там уже такі необратимі зміни, то все одно треба назначати курс лікування, щоб процес не прогресував. Не хочемо вас лякати, але... Так. Ні, ну, процес... Тут є статистика чітка, що якщо був один мікроінсульт, то часто стається другий. І немає значення, і проблеми... що минуло 12 літ, я так порахувала. Немає значення. І проблеми після повторних судинних катастроф значно більше, ніж після первинних. Добре, ми раз. Продовжуємо. Що сприяє дегенеративним процесам у стінках судин? Будь ласка. Це якраз... Всі питання. Так. Ну, дегенерація самих стінок, до речі, можлива і без атеросклерозу. Так, щоб чітко відмежувати, був атеросклероз, зараз ми йдемо трошки в сторону, тому що є і порушення обміну речовин, і є гіпертонічні захворювання, і той пресловутий, любимий всіма, і всюди остеохондроз, який робить свою чорну справу. Теж знаю, що ми маємо відеоматеріал ілюстраційний. Давайте підключимо, подивимося. Будь ласка, почнемо з хребцевих артерій. Це перший дозвонювач був жіночка, яка скаржилася. Дуже своєрідне розташування судин в отворах хребців, в отворах поперечних відростків шийних хребців. З одної сторони, це є захисний чинник. Він забезпечує, ховає, так би мовити, судину і не дозволяє їй, при шиї ж мобільна доволі ділянка, і травмуватися. Але за тих умов, коли хребці є нормальні, якщо появляється патологія, якщо появляються, тобто, кісткові нарости, зміщення хребців, якісь дискові проблеми, якісь проблеми з м'язевою системою шиї, основному між поперечними м'язами, там є такі м'язи, от якраз вони невеличкі, біля тих хребцевих артерій розташовані, то, на жаль, вся така от те, що заложила природа в цю захисну роль цих отворів, воно стає кардинально навпаки, воно пропадає і стає зразу чинником патології. Будь ласка, відео матеріал, у нас є там. Доволі чітко це все гарно видно, і якраз на тому, як травматизуються хребцеві артерії, дуже чітко появляється. От, будь ласка, власне кажучи, хребцеві артерії, вони знаходяться в отворах, в захисних отворах поперечних відростків шийних хребців. Будь ласка, є зміщення, і відповідно зразу пішов вигін судини і травматизація стінки як кістковою структурою, тому що хребець поїхав вперед, так і самим кровотоком. Це є кісткові нарости, остеохондроз, який може навіть так робити, тобто, грубо кажучи, перетиснути судину, припинити кровопостачання в конкретній ділянці мозку. Це вже є атеросклеротичне ураження, тобто зашлакованість судини зсередини, ми вже це бачили, відповідно порушення кровопостачання і формування кисневого голодування мозку з розвитком всіх симптомів і ускладнень, основне це ішемічний інсульт. Слухаємо глядача.
Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Ваше запитання. Я хотіла запитати, моєму синові 23 роки, ми зробили УЗД судин головного мозку, і там поставили ангіоспаз хребцевих артерій вертебрального генезу. А кровоплин там не порушений, нічого. І, а чого ми робили? Тому що там в нього був такий стан, що в нього якась ночі була так тривога, кардіограма в нормі викликали швидку, і волосся в нього почало випадати. Іменно тут на макушці. Я хотіла запитати, що це таке і куди там можна звернутися нам. Я зрозумів запитання. Ангіоспазм – це взагалі судини, всі судини організму, в тому числі мозку, і не тільки мозку, перебувають, вони не постійно мають однаковий тонус. Що значить тонус судин? От є просвіт судини, вона перебуває в нормальному такому от тонусі. Забезпечується регуляція тону, не буду всі механізми називати, але одна з основних методів саморегуляції – це є наявність як внутрішньосудинного тиску, так і як на нього діють системи неврологічної регуляції стінки судини. Тобто спазм – це тоді, коли судина під впливом чогось робить ось так, ось звужується. Тобто це функціональний стан, це не такий, як при атеросклерозі, щось там утворилося, звузило просвіт і на тому краї воно вже так залишається. Це функціональний стан, судина може через декілька годин стати, піти в розширення, так звану дилатацію. Тут треба розібратися, звідки, що, куди і як. Треба, якщо є спазм, при відсутності судинної патології, треба попрацювати в плані було діагностики, дати і дихальне навантаження, можливо, дати фармакологічне навантаження і з нітрогліцерином, і холодові проби, і рухові проби. В кінці кінців однозначно треба звертати увагу і на хребет. Ну, я називаю то, чим ми завжди займаємося повсякденно під час своєї роботи. Ну, хребет і то, що вона ще сказала, що в нього такі стани тривоги вночі, то може бути проявом так званих панічних атак. Тобто психологічні якісь навантаження, які викликали, так як сказав Андрій Володимирович, подразнення рецепторів, і вони викликають спазм. Тобто тут присутність, звісно, невропатолога обов'язково в лікуванні. Ще мало того, що скажу, є такі речі, коли порушуються при остеохондрозах венозні відтоки, і спазм є захисним варіантом. Тобто не може кров відтікти від голови, ми за рахунок спазму зменшимо притік. Звертайтесь, будь ласка. Нам телефонують, так? Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Молода особа, 35 років, хвороба ДЦП, гіперкінетична форма з вираженим, помірно вираженим тетрапорезом. Вживала Діспорт, Кепру, Гідозепам. Може щось підкажете, якісь інновації зараз є? І чи доречно вживати Кепру далі? Таке вже зовсім клінічне запитання. Значить, по-перше, клінічне так, ні по телефону, ні заочно, ніяких не можемо дати. Нам треба подивитися цю особу, подивитися, так? Діагноз, звичайно, складний. Подивитися попередні обстеження і які медикаменти отримувала, як реагувала на них. А тоді вже зробити якийсь прогноз, якісь висновки. Звертайтесь, будь ласка. Ми продовжуємо, так, Андрій? Так, у нас дуже летить час. Які є фактори порушення венозного відтоку від головного мозку? Ну, любі інсульти супроводжуються завжди венозним застоєм. Ну, любі геморагічні, там, ішемічні інсульти. Далі, любий процес, який підвищує внутрішньочерепний тиск, також викликає венозний застой. Це мається на увазі черепно-мозкові травми, пухлини. А вроджені особливості присутні? Так, і вроджені, звичайно, вроджені особливості, такий симптом Кері, коли звуження... Пробування там в отвірі, мозочку. Так, мозочок. Ну, то вже тонкості такі медичні. Ну, значить, коли підвищується внутрішньочерепний тиск, стискується стінка вени, вона переповнюється кров'ю. І буває настільки вона переповнена, що кров через стінку просочується і утворюються такі локальні крововиливи мозку. Так. Таке ж має значення захворювання внутрішніх органів. Легень, в частності, емфізема легень, бронхіальна астма, хронічні бронхіти, серцево-легенева недостатність завжди супроводжується венозним застоєм. І навіть так буває, що на висоті кашлю, хронічні бронхіти, все, у людини епілептичний припадок розвивається.
Так що венозний кровоток надзвичайно. Дуже тонка ситуація, так, коли він змінюється і при тих самих остеохондрозах. Там простий момент, коли йдуть дегенеративні чи, скажімо, можуть бути вроджені чи післятравматичні зміщення хребців, дегенерації самих міжхребцевих дисків. Що відбувається? Йде просто зміщення ділянки виходу вени з пружнини черепа, і вона попадає, ну, вона попадає не там, де мала би бути. Угу. Тобто там же ж міняються і сухожилкові моменти, і м'язові моменти, і кісткові. Банально стиснуло вену, а вена ви всі можете просто взяти на руці, притиснути пальчиком і побачити, що вона притиснеться без жодних зусиль. Тобто ніяких зусиль не треба, щоб підтиснути основну магістральну вену і порушити таким чином, якщо ще є проблеми взагалі адаптативні посудинах, то воно, звичайно, дасть однозначно прояв, як не тепер, то в четвер, як то кажуть, це в якості. Тобто хронізація процесу, розтягнення його часів, достатньо дуже варіантів для розвитку патології. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене до лікарів питання. У мене остеохондроз, гіпертонія, атеросклероз, цілий букет хвороб. На додачу ще... Ой... Ну, всякі хвороби, які тільки є, такі у мене є. Я практично не ходжу. Чи можу я звернутися до вас? А проживає в Тернополі? Ви Тернополі? Ні, в Тернополі. Далеко від Тернополя в селі. Чи можуть вас привезти? Можуть привезти. Ну, то чого не можете? Звичайно, що можете привезти. Якщо маєте якісь, скажу зразу наперед, вже там така, як ми всі любимо лікарі, маєте якісь обстеження, зроблені впродовж, ну, нехай буде останніх 3-4 років, то вже хай везуть разом, беріть і везіть з собою разом їх. Добре, щоб зрозуміло. Розмова була предметна. Можна, так? Так. Ми продовжимо. Як проявляються судинні захворювання мозку у пацієнтів? Ну, тут треба слово клініцесту дати в першу чергу. Ми багато чули вже багато проявляється, від дозвонюючих. Вони так. Вік зараз, бачите, ми тільки що говорили, змінився. Зараз і в 25 років, і в 40 років з такими запитаннями звертаються, як от зараз Тиля Гавдачка 60 років зверталася. Тобто, ну, перші, як кажуть, дзвоночки, то часті головні болі, зниження концентрації уваги, ну, іноді шум в голові, безсоння. Тобто мозок страждає, він голодний, він не може функціонувати так, як слід. Якщо на це не реагувати, то наступає уже друга стадія, більш серйозна. Це стійкі, помірні головні болі, переважно вночі, от це венозні, застойні болі, нічні болі, супроводжуються часом нудотою, шум у вухах, зниження пам'яті прогресує. Зниження пам'яті прогресує, і це дуже такий грозний теж симптом, тому що, ну, от, наприклад, в Америці по статистиці зараз 4 мільйона людей страждає деменцією, слабоумією, зниження пам'яті. Тобто це люди так серйозно не сприймають, шуткують, от у мене там склероз, там щось випити, не випити. То не шутки, тому що до інвалідізації приводять паралічі після інсультів, і оце от слабоумія. Це такі два серйозних, ну, процеси. Ну, основна провідна симптоматика – головний біль, головокружіння, посторонні звукові і зорові феномени, так само головокружіння навіть з втратою свідомості або запаморочливими станами. Завжди треба звертати увагу, що відбувається, чи не буде щось вночі. А є такий симптом, дуже гарно звучить російською мовою, синдром безпокійних ніг. Тобто ніг, які хочеться кудись взяти, відчепити і покласти в сторону, бо заважає спати так, людині. Так. Це дуже такий неприємний. Це що, значить, дзвіночок це перший. Це вже йдуть розвитку. Ні, не з помісця вже... не можуть знайти собі. Ноги просто заважають. Корчі. На це все треба звертати достатню увагу. От вже коли прогресує венозності, появляються набряки, ранкові набряки обличчя. Тобто тут така от симптоматика. Зміна кольору очей. Доволі, ну, взагалі симптоматика багатогранна, але основні групи ми назвали. Так, звичайно. Послухаємо глядача. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Значить, така в мене ситуація. Мені от 50 років. Рік часу в мене от стискає кулак, і в мене болить локоть правий.
І ще таке, от присідаю, коли присів, є таке положення, що, що якби я не ліг на бік, то я би порвав зв'язки коліна. Так, якийсь такий, чи судорога, чи що воно таке робить. Правою ноги в коліна. Андрій Володимирович, це ви, так? То не неврологічна, навіть не судинна, перепрошую, патологія. Першу, це йдуть ортопедично-біомеханічні розлади кінцівок. Цим чудово цю інформацію займається наш лікар-ортопед. Стискаєте кулак, всі м'язи передпліччя починають своє кріплення чи з плеча, чи в ділянці ліктя. Є дуже легенький натяк на дуже таку нехороше захворювання, як епікондиліт. Що стосується кінцівки, я думаю, що є проблема, не виключно, що є проблема з остеохондрозом. Відповідно, міняється біомеханіка ніг, розвивається навантаження на зв'язково-стабілізаційний апарат суглоба. Ви сідаєте, нога йде в сторону, ви просто не можете встати, бо так природою не передбачено. І через то формуються якісь такі от незрозумілі ригідні м'язи на напруженні. Звертайтесь в центр, вам допоможуть. Так, працюємо. На цю тему у нас передача ціла була в свій час. Так. Які можливості діагностики при підозрі на патологію мозкових судин? Які можливості? Ну, в першу чергу ми починаємо з огляду хворих, так, як ми вже казали. Приходить до лікаря. Якщо пацієнт лікаря, лікар оглянув. Так. Якщо ми бачимо одутловатість обличчя, набряк обличчя, червоні склери, ми вже підозрюємо, що там кровопостачання мозку порушене. Значить, після спеціального огляду невропатолога, то, що ми робимо з молоточком, нам треба обов'язково знати стан внутрішніх органів. То, що я казала, ми перевіряємо, як печінка функціонує, як нирки працюють, як серце, тиск обов'язково. Це дуже часто гіпертонія провокує всі ці зміни. І зміни в шийному відділі хребта, там, де проходять магістральні судини. От. Ну і потім уже допоміжні методи, то, що ми вже повторюємо, то, що ми говорили. Якість крові нас цікавить, жирові компоненти крові, холестеріни, глюкоза, коагулограма, густота крові. От. І обов'язково ультразвукове дослідження судин головного мозку. Воно не шкідливе, його можна робити так же, як і кардіограму, можна хоч декілька разів на день робити. От, в тому немає, звісно, потреби, але воно не шкідливе. Тому ультразвукове дослідження судин обов'язкове, кардіограма обов'язкова і аналізи крові розширені обов'язково. Я попрошу дати нам відео, будь ласка. Андрій Володимирович. Всі попередні названі методики, це всі, до речі, в нас присутні при роботі, пацієнти все зразу отримують на місцях. Це вже спеціалізована методика дослідження, магніторезонансна томографія з використанням судинного контрасту. Дуже чудово видно, ми про це недавно говорили, показували, ілюстрували, як гарно може вигинатися хребцева артерія між двома поперечними відростками хребтів. Та там розміру відстані між цими відростками, можливо, 2, можливо, 3, 5 міліметрів. Але справа стрілочка. Справа там, де стрілочка, так? Там такий гарний, бачите, завиточок утворився, чи можна трактувати як і петлю, так і як S. Латинське S-подібний вигін. Але от є така патологія. Дуже багато в свій час, коли я тільки починав займатися, це був 2003-2004 рік, багато лікарів мені не вірили, що такі речі є. Не вірило. Але на ультразвуковій діагностиці це дуже добре видно. Зараз ви бачили результат томографії специфічної з контрастуванням. Доповнюється, скажімо, лабораторна діагностика, ЕКГ, ехо серця, ультразвуковим дуплексне сканування магістральних судин. Це ми можемо це робити на амбулаторному рівні, прямо в одному закладі. Більш спеціалізовані методи томограми. Добре, давайте ми наголосимо зараз на значенні ультразвукової діагностики в умовах поліклініки. При виявленні судинних поражень мозку? Звичайно. Стандартні державні поліклініки в нас, на жаль, обділені в Тернополі, як мінімум, такою діагностикою, але принаймні наш заклад має таке. Спеціалізація закладу судинного. Давайте подивимося відео, ви прокоментуєте. Давайте. Добре? Будь ласочка, фрагмент. То, що ви бачили щойно на томограмі, попередній знімочок, отак виявляється вигін, знову ж таки, між двома
поперечними відрізками, зображеними буквами C5, C6, дві тіні. І от між ними судинка отак от петли подібно вигинається. Знову ж таки, чудова ілюстрація, є патологія, вона виявляється і не треба докладати до того ніяких зусиль. Дві хороших умови. Гарний апарат і нормальний, класний, досвідчений спеціаліст. І ще один знімочок у нас має бути, а оце дуже гарно зображена петля, клубок. Тобто судинка пішла в петлю, в таку спіраль з горткою, дуже гарно в одній площині, дуже рідко вдається так от гарно, красиво вивести. Але є отакі петлі, і нікуди вони не діваються, є така патологія, хтось побачить себе, кого вже це діагностовано, хтось з лікарів подивується, що таке реально є. Отак реально можна побачити. Петлі дуже часто це є вроджені захворювання, і трапляються такі деформації навіть у діток. 7-8 рочків, тому що вроджені. Вроджені. Вони є там особливості і деформації ходу судини, її розташування, як вона є, як вона функціонує. І за рахунок цього вони навіть можуть виявитися в 50-річних людей. Тобто все життя прожив, навіть не знав. Компенсовано. А тут раз щось десь шукаємо, назначають лікарі просто, як в комплексі УЗД магістральних судин. І в мене було таких клінічних випадків, навіть не десяток, їх навіть декілька десятків було, коли з тих чи інших обставин, там щитовидні дивилися, лімфовузли якісь шукали, м'язи тягнули, боліли, доктор, подивіться. Починаємо ковирятися датчиком, знаходимо вон таку от петлю. Знаходять, звичайно, такі петлі можуть, такі петлі набуті не можуть бути, але вони можуть бути не отакими, а ось так розвернуті. Можуть давати отаку спіральку по ходу судини. Це вже йде набути віковий дегенеративний процес, але це все вкупі порушує кровотоки мозку. Шановні панове лікарі, я вам наразі дякую. Нашим глядачам нагадую генеральний партнер програми «Формула здоров'я» клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, яку ми розпочинаємо з інформації від лікувально-діагностичного центру «РУМЕД». Потім ми повернемося у студію, продовжимо нашу розмову. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Тромб – це згусток крові, який утворюється в стінках судин, який складається із фібрину та клітин крові. Це йде як захисна, опірна функція організму людини для захисту пошкоджених судин. Коли є пошкодження судини, організм починає виділяти тромби, котрі з'єднуючись з іншими елементами, котрі осідають на судинах крові, і починають утворювати такі як загоєння рани. Це загоєння утворює так звані згустки, котрі в діаметрі можуть сягати навіть такої ширини, котра може перекривати повністю просвіт судини. Чим це є небезпечно? Передусім, є небезпечно тим, що тромб, котрий закриває просвіт судини, він зупиняє кровообіг в даній судині. До чого воно спричинює? Спричинює до інфаркту міокарда, спричинює до інсульту, спричинює до інфаркту нирок печінки, спричинює до так званого синдрому гострого живота. Тобто, тромби є надзвичайно небезпечне утворення в організмі людини, і його бажано спостерігати за цим процесом і при можливості робити все можливе, щоб розріджувати, якщо є надмірне згущення крові, щоб її розріджувати і тромби не утворювалися. Тромби можуть сполучатися з різними елементами та клітинами крові. Наприклад, сполучаючись із холестерином, утворюються холестеринові бляшки, так звані, котрі теж перекривають просвіт судин. Сполучаючись гомоцистином, це є амінокислота, котра утворюється як захисна функція судин організму, утворює гомоцистеїнові, так звані теж утворення згустки. Це все, тобто з різними сполученнями, чи кров'яними, чи з якимись амінокислотами, це є надзвичайно небезпечно для організму людини. І, звичайно, є в 10% або 12% при закупоренні судин призводить до летального випадку. Отже, які фактори спричинюють утворення тромбів? Перше – це жирна їжа.
Друге – це гіподинамія, або іншими словами, це спокійний спосіб життя і малорухливий спосіб життя. Наступне – це варикозне розширення вен нижніх кінцівок, оскільки ми знаємо, що кров, котра застоюється, можуть утворюватись тромби, і що може спричинювати до їхнього відривання та закупорення судин. А також надмірне згущення крові, так звана коагуляція. Звичайно, потрібно спостерігати за своїм здоров'ям, за способом життя, за харчуванням і обов'язково проходити щотримісяця спеціальні лабораторні обстеження. Узагальнюючи, чим є небезпечне утворення тромбів, по-перше, це те, що тромб при утворенні в просвіті судини, він перекриває правильний кровообіг в даній судині, що призводить до кисневого голодання органів, до котрого дана судина підходить, так? І як наслідок, протягом 10 хвилин, якщо не вжити радикальних дій, то призводить до відмирання клітин даного органу. Задля збереження здоров'я варто проходити лабораторну діагностику. І саме на сьогоднішній день медицина пішла настільки вперед, що в стінах лабораторії можна дослідити та передбачити такі захворювання, інфаркт міокарда, утворення тромбів та будь-яких інших наслідків даного захворювання, пройшовши наступні лабораторні дослідження. Це коагулограма, це тропонін, фракція ЦКМБ, креатинін кіназа та унікальний аналіз, котрий проводить наша лабораторія, це дедимер. Дедимер – це унікальний аналіз, котрий дозволяє передбачення утворення тромбів та їх закупорення судин. Шановні тернополяни, з 1 квітня до 1 травня стартує акція. При проходженні будь-якого дослідження на базі нашого лікувально-діагностичного центру дослідження на холестерин безкоштовно. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам. Захворювання судин головного мозку – тема сьогоднішньої зустрічі у нас в цій студії. До розмови ми запросили лікаря-невролога медичного центру ЮАСАН Рикову Надію Іванівну та лікаря-хірурга, кандидата медичних наук, головного лікаря медичного центру ЮАСАН Левицького Андрія Володимировича. Панове лікарі, ми продовжуємо. Яке медикаментозне лікування порушень мозкового кровоплину? Будь ласка. Я, напевно, почну з того, що сьогодні тільки був випадок. Пацієнтка себе впізнає, якщо дивиться. До речі, вона знає, що є ефір, яка попросила назначити лікування. Доктор теж подивилася судини на УЗД та призначити лікування. Не годиться категорично. Такий хід подій неможливий. Лікування можливе тільки після проведення всієї діагностичної програми, постановки діагнозу, врахування всіх механізмів розладів, судинних, несудинних, будь-яких. От тоді буде призначається лікування, тому що дуже багатогранна патологія і те, що чи її супроводжує, чи те, що супроводжує, власне кажучи, судинні хвороби. Будь ласка, Надія Іванівна. Ну, воно спрямовано в основному на покращення циркуляції мозку, так як це судинний процес, нормалізація тиску обов'язково, тому що майже завжди, ну, процента 80, це супроводжується гіпертонічною хворобою, значить нормалізація тиску. Далі, то, що ми казали, нормалізація якості крові, тікучість крові, кров повинна бути рідкою, повинна нейтралізувати шкідливі речовини. От застосовуються такі препарати, антиоксиданти вони мають назву, які вони як унічтажають, атакують, знищують молекули, які руйнують клітини, окисляють клітини. От. Ну, а крім того, ми паралельно можемо користуватися такими методиками, як масаж, такими фізіотерапевтичні якісь процедури. Із нетрадиційних методик можна запропонувати герудотерапію. Герудіна – то п'явка герудіна. Її називають мікрофармацевтичною фабрикою. Вона, слині її знаходиться більше 100 біологічно активних речовин.
і ці біологічно активні речовини не можна законсервувати. Ну, деякі вчені синтезували, от гепарін, наприклад, синтезований штучний препарат. А більшість цих речовин, їх не можна зберігати, не можна законсервувати. Їх треба використати зараз і тут. Тоді тільки результат буде. Тоді покращується мікроциркуляція крові і лімфи, ліквідуються набряки, покращується харчування клітин, обмін клітин. І дуже багато питань, от вплоть до гіпертонічної хвороби, дуже багато питань ми можемо вирішити з допомогою цієї методики. Так. Прошу, продовжуйте, Андрій Володимирович. Нефармацевтичні способи. Якщо не фармацевтичні, це обов'язково, це знову ж таки врахування всього, що не належить до судин, тому що може бути вплив хребта, значить лікуємо хребет. Лікуємо хребет – це покращуємо кровопостачання рухових сегментів, це є і масаж. Масаж може бути будь-який. Один з підвидів масажа – це методика постізометричної релаксації. Це методика ліквідації так званих точок напруження м'язів або міофасціальних тригерних синдромів. Голкорефлексотерапія, припікання, навіть застосовується замість рефлексотерапії один з таких видів, як припікання моксою. Обов'язково, це все є пасивні методи лікування. Uh-huh, я полюбляю, дуже полюбляю активний метод лікування, це лікувальна фізкультура. В комплексі, тобто, як це може бути, йде курси масажу. Якщо залишається після масажу наявність тригерних точок, вони ліквідуються і назначається супутня лікувальна фізкультура. Обов'язково, якщо при наявності патології м'язів шиї враховується так само вплив на них і фармакологічний. Тобто, така дуже розмаїтий лікувальний процес, дуже цікаво його підбирати, є якийсь кістяк, фундамент, навколо нього давайте розкладається все решта. Давай. Якщо цей відеоматеріал стосується тих варіантів, коли вже лікування фармакологічне і нетрадиційне любе не допомагає. Отак виглядає петля, кільце або коїлінг-синдром під час оперативного втручання. Такі речі оперуються, є покази до ліквідації таких вигинів, покази формуються виключно за рахунок на ґрунті ультразвукового сканування судин. Там ще йдуть врахування іншої клінічної і симптоматики, як і розвиток хвороби, але от, будь ласка, було на УЗД показано петлю, тепер, будь ласка, отак виглядає в реальному операційному полі вигін дегенеративний, вигін судини. Будь ласка, ще один матеріальчик. Інший вигін судини – це S-подібна деформація внутрішньої сонної артерії, вона відмічена маркером VSA. І, будь ласочка, бачите нижній кут прямо по центру фотографії, знизу він є гострий, там сформувалася складочка. Складочка дала так званий, у нас називається, септальний стеноз, або як взяти просто трубку, перегнути її, то однозначно в просвіт буде виступати і складка. Дуже агресивне по відношенню до кровотоків середовище, дуже агресивний стан, може порушити повністю кровопостачання всієї півкулі мозку. Якщо виникають такі обширні на таких ділянках інсульти, то часто вони несумісні з життям. Тому такі речі треба знаходити, їх шукати і використовувати повністю весь діагностичний арсенал. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, питайтеся. Час іде. Питайтеся. У мого чоловіка забита в нозі судини. І нога стає коричнева, пальці на нозі холодні. Я ще зараз до того всього почала стукати в голові сильно. Зрозуміло, суть питання. Скоріше всього, це піде під діагноз атеросклероз. Обов'язково дуже величезна діагностична програма. Вирішується, в принципі, на рівні амбулаторного прийому, як мінімум, в умовах роботи нашого медичного закладу, стукання в голові, тому що атеросклероз може вражати не тільки судини нижніх кінцівок, а й судини мозку, і судини серця. Це все треба буде досліджувати, визначатися, що деякі розлади, які дефіцити кровотоків, і будувати на цьому лікувальні процеси. Добре. Яка роль нетрадиційних методик у лікуванні захворювань мозкових судин?
Ну, якщо ми вже продовжимо цю тему, то... У нас дуже мало часу, до речі, Андрій Володимирович, давайте конкретно. Потужна роль, тому що за рахунок нетрадиційних методик ми можемо пошкодувати, зекономити на печінці, шлунку, 12-палій кишці, інших внутрішніх органах пацієнтів. Угу. Плюс, врахуйте алергічну, якісь можливі непереносимість тих чи інших препаратів, або просто психоемоційний бар'єр по лікуванню, чи фармакологічному, чи укольчиками. З іншої сторони, нетрадиційні методики можна просто почати лікування, а потім вже спертися на наші любимі таблеточки з укольчиками. Добре. Наскільки важливо враховувати супутні хвороби в лікуванні судинно-мозкових розладів? Так, важливо. Величезний вплив. Трошечки надіювання наговорила на початку. Так, про це давайте. Так, що самостійно судинний процес головного мозку не протікає. В основному це супроводжується в першу чергу, то є гіпертонія, на фоні гіпертонії, потім обов'язково функцію печінкових і ниркових розладів. От в Західній Європі, наприклад, 20% пересаджених нирок відбувається із-за гіпертонічної хвороби, із-за гіпертонічного ураження судин. Тобто в нас вимушені, так, вимушені пересаджувати нирки. Так що внутрішньо... Це дуже важливо, це враховувати. Крім того, врахувати діабет треба, треба врахувати щитовидну залозу, насосну функцію серця, багатогранність черговий раз. Попередити розвиток судинних хвороб мозку можна? Їх ускладнень? Можна і треба. І рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я дуже чітка. 35 років виповнилось, будь ласка, починайте приймати ацетилсаліцилову кислоту. Це перше. Друге, ніхто не забороняє рухатися, ходити на роботу пішки. Цілий бум в інтернеті, по 2,50 маршрутки, послуга погана. Ніхто вам не заважає пішки пройтися на роботу. Дуже чудова методика профілактики. Поменше алкоголю, нікотин взагалі дуже гарно повели в нас в країні нарешті боротьбу з куревом. От і підтримуйте це своїм особистим перекладом. І здоровенькі будете, і зекономите гроші на цигарках. Нічого проти... Ну і, звичайно, якісь, якщо нюанси, то це вже при консультації з доктором. Я хочу вам щиро подякувати. Раді вітати вас вперше в нашій студії. Дякую. І сподіваюся, що зустрінемося знову. Хочу тільки сказати, полюбити себе треба. Правильно. Тоді з судинами все буде добре. І приділяти собі увагу. Так. Шановним глядачам, нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую і бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.